Чи залишиться Київ без води? Про те, що через забруднення річок Сейм та Десна столиця може перейти на альтернативні джерела водопостачання, а вони не здатні покрити потреби всього міста, напередодні сказав заступник директора Київводоканалу Володимир Костюк. Водночас у водоканалі запевняють, що наразі вода в нормі. І продовжують брати її на аналіз у місцях водозабору та відкритих джерелах. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич стежить якраз за цим процесом. Вона буде з нами наживо впродовж цього випуску і розкаже, як відбувається це збирання води для аналізів. Ну, а тепер повертаємось до теми, чи залишиться Київ без води. В водоканалі, нагадаю, запевняють, наразі вода в нормі, продовжують брати її на аналіз в місцях водозабору та відкритих джерелах, адже в бік Київщини з Сейму та Десни рухається пляма, яка може спричинити масштабне забруднення. Чи варто готуватися до серйозних проблем з водою? Про це також просто зараз йдеться на прес-брифінгу Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Мінохорони здоров'я. Аліна Лісова відстежує пряму трансляцію і про перші тези ймовірної кризи з водою зараз готова розповісти. Отже, Аліно, що озвучують чиновники? Чи варто готуватися киянам до серйозних проблем? Вітаю, студії. Насправді, на щастя, заявили, що ситуація контрольована і все відстежується відповідними службами. Сказали, що щодня проводять відповідні забори, аналізи стану води, проб води, і аналізи їх усіх радують. Тобто пляма, яка йшла і йде з річки Сейм, вона контролюється. Про це заявив директор департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук. Він сказав, що цю пляму контролюють, як вона рухається, теж відстежують. А от гендиректор водоканалу заявив, що вони двічі на день проводять забори, і навіть якщо пляма сягне Києва, це за найгіршим сценарієм, то усі райони столиці забезпечені відповідними об'ємами води, тож усі люди зможуть брати цю воду і бути забезпечені впродовж того періоду, поки ця пляма буде поширюватися столицею. Але це, нагадаю, найгірший сценарій, а все ж таки ситуація контрольована. І ще розповіли, що все ж таки підтвердили ситуацію, що всі ці органічні відходи були викинуті з цукрозаводу російського. І просто це органічні відходи, нагадаю, просто ці кількість їх настільки висока, що вони поглинають увесь кисень у воді. Також сказали, що розбавлятимуть воду активованим вугіллям. Це для того, щоб забрати увесь запах неприємний з води. У нас його недостатньо, цього активованого вугілля, адже наші підприємства не виробляють його в достатній кількості, але сказали, що у разі потреби Європа та інші організації міжнародні нам його нададуть. Також, ну, нагадаю, що взагалі ситуація почалася з річки Сейм, там забруднення почало ширитися і Десною, і попередили про те, що все дійде до Дніпра, але пляму цю контролюють і взагалі сказали, що люди в разі чого будуть повідомлені за день у разі небезпеки. Але ситуація контрольована. Ось основні тези прес-брифінгу. Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова про брифінг, на якому йшлося, зокрема, про забруднення, яке рухається в бік столиці, і про проблеми, до яких воно може призвести, зокрема, про кризу з питною водою в місті Київ.